Вітаю, з вами сьогодні знову я, адвокат Олег Лягутко, і поговоримо про ціну лікарської помилки, як убезпечити себе від недобросовісних лікарів. Актуальна на сьогоднішній день є косметологія, всі хочуть бути гарними, а тому поговоримо про сьогодні про б'юті-індустрію, про медичну косметологію та які види, які особливості надання послуг в цій сфері існують. Почнемо з двох моментів. Потрібно розрізняти медичну косметологію – це напрямок, який потребує відповідного медичного обладнання, освіти, кваліфікаційних знань. А також говоримо про естетичні якісь косметичні послуги, які не потребують відповідного обладнання, відповідних приміщень та медичної освіти. Коли ми будемо говорити про загальні послуги б'юті-індустрії, які не потребують відповідних медичних знань, ми повинні розуміти безпосередньо про авторитетність чи іміджову складову того чи іншого майстра, до якого ми записуємося. Оскільки в подальшому надання цих послуг і можливі негативні наслідки, якщо раптом вони настали, можуть бути доведені лише підтверджуючими документами, саме квитанціями чи актами виконаних робіт про те, що ви отримали цю послугу від майстра. Необхідно зазначити, що, на жаль, в Україні більша частина б'юті-майстрів працюють не зовсім легально. А тому це ваше право і ваша відповідальність обирати того чи іншого майстра, оскільки лише правильна законна реєстрація своєї діяльності дасть вам змогу в подальшому вимагати чи то компенсацію за неправильно надану послугу, чи за інші більш негативні наслідки, якщо вони настали. Таким чином, після отримання послуги та оплати даної послуги, я все ж таки радив би попросити майстра надати якийсь підтверджуючий документ проведення такої оплати. Чи то пак квитанція, чи, можливо, акт виконаних робіт, який, власне, і буде підтверджувати сам факт надання послуг і факт отримання вами послуг та оплати вказаних послуг. Особливу увагу в цій сфері займає естетична медицина. Це вид діяльності, який потребує наявності медичних працівників, має відповідати певним стандартам та вимогам, зокрема, приміщення відповідати державним будівельним та санітарним нормам, і вказана діяльність є ліцензованою діяльністю. Таким чином, я радив би все ж таки перед початком, перед зверненням до такі клініки і в такі б'юті-центри запитати і перевірити інформацію щодо ліцензування такої діяльності. Що ж включає в себе естетична медицина? Це досить широкий спектр надання послуг, зокрема, це можуть бути оперативні втручання, ін'єкції краси, інші послуги, які виконуються медичними працівниками задля досягнення бажаного результату пацієнта. Особливу увагу треба звернути на те, що очікування пацієнта завжди вищі і вони є більш суб'єктивними над тими, що може пропонувати і що пропонує безпосередньо лікар. Особливістю даної сфери діяльності є те, що основною метою лікаря є отримання прибутку за свою роботу. А тому лікар зазвичай буде казати, дійсно, ми зробимо так, як ви хочете, ми допоможемо вам і все буде дуже гарно. Однак ті очікування, які хоче отримати пацієнт, зазвичай значно є вищими та перевищують ті реальні можливості, які може дати лікар. Варто зазначити і нагадати, що медична косметологія – це є ліцензована діяльність. А відтак, що таке ліцензія та що вона в себе включає? Зупинимось на три основних пункти. Ліцензія – це хто, де та чим. Якщо розшифрувати, то мова йде про те, хто має надавати такі послуги. Це має бути обов'язково лікар. Чи то лікар-дерматолог, чи то лікар іншої спеціальності, але це має бути відповідний працівник з медичною освітою, який вправі і може надавати якісні послуги. Коли мова йде про де, це має бути відповідне приміщення, яке відповідає відповідним державним будівельним нормам і санітарним нормам. Лише при наявності такого приміщення відповідний орган може надати ліцензію та право займатися тою чи іншою діяльністю. І безпосередньо чим? Мова йде про той необхідний перелік матеріального забезпечення, який має мати салон краси чи відповідний заклад для надання послуг. А ось вже після отримання послуг
я все ж таки радив би вимагати отримання відповідних підтверджуючих документів, квитанцій, актів виконаних робіт, де буде максимально чітко та повно описано весь той перелік послуг, які ви отримали. У випадку, якщо в подальшому дана послуга чи наслідки отримання даної послуги будуть дещо не такими, які ви очікували. Наявність цих документів допоможе вам в подальшому убезпечити себе і захистити у випадку отримання неякісних послуг і тоді, коли результатом даних послуг стало ушкодження вашого здоров'я. Такі документи допоможуть вам в судовому порядку відстояти свої права та добитися справедливості та відшкодування завданих вам збитків. А я вам дякую за увагу. До зустрічі на 12-му каналі.